It's been a long time running, 'cause I had some things to see. I had to meet some people who were there to believe in me. Новий кліп Ілля Ямчук зняв за один день. Розповідає, зробити кавер на пісню «Running on Air» вирішив не просто так. Шукав трек із позитивним посилом. Зараз в світі відбувається дуже багато такого негативу, ми всі такі сумні, і мені хотілося дати трошки світла для кожного. І сама пісня дуже світла, в неї розповідається, що незважаючи на те, що в тебе стається кожен день, люди тобі говорять, в тебе не вийде, ти не зможеш, але ти все одно не здаєшся, ти все одно йдеш вперед. І ця пісня мене надихає, я хотів в власному виконанні показати люди, послухайте, блін, все класно в нас, все буде добре, лише треба просто трошки часу. До карантину Ілля подорожував, адже працював на круїзному лайнері. Побував у Німеччині, Нідерландах, Сполучених Штатах, Коста-Риці, Канаді та інших країнах. Тепер, каже, у своєму відео хотів показати красу рідного міста. Місто гарне наше, тому чому б не зняти в Ужгороді? У нас гарні локації, у нас гарний центр, у нас гарна набережна, у нас гарний Бозерський парк. Я просто хотів йти, ми з оператором просто йшли і знімали кожен сантиметр нашого міста, бо воно гарне. Під час карантину подорожувати вже не вдається. Тому вільний час хлопець присвячує заняттям з вокалу. Займається і сам вдома щодня, і з педагогом тричі на тиждень. Педагог Іллі Тетяна Бабець каже, коли хлопець прийшов на перше заняття, не вірив у себе та свої таланти. Однак, додає, робота над собою все змінила. Він дуже такий серйозний хлопець, він знає, що він хоче, і до своєї мети йде. Такими маленькими, але шашками йде. Я вірю, що він буде зіркою. Ілля розповідає, вже працює над наступним проєктом, який сподівається презентувати вже за місяць. Каріна Негря, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.